тягне голкіпер. Точно хочу наварити, що все за Роместо. Дніпро 04, ударна позиція. Так. Удар, і бачимо голкіпер, руки встигає ставити. І таким чином переводить. Так. Дніпро 04. Намагається когось вивести на ударну позицію, але поки захисники справляються. І дуже швидко атаку зараз вибігають. Нема положення за грою, момент, вихід віч на віч. І забивати потрібно удар. Як же ж не влучає. Не влучає стрілу. Намагається когось вивести на ударну позицію, але поки захисники справляються. І дуже швидко атаку зараз вибігають. Нема положення за грою, момент, вихід віч на віч.